Ми та вони. Програма розвитку ООН в Україні провела дослідження. Чи знають українці, як захищати свої права, та чи поважають вони права інших? Дискримінація та нетерпимість викликали найбільше занепокоєння у експертів. Рейтинг очолили Південь та Центр України. В Україні найчастіше дискримінують за віком, так вважають майже 40% респондентів. На другому місці обмеження прав через інвалідність – 33%. Майже чверть опитаних вважають, що існує дискримінація за заможністю. Наркозалежних потрібно обмежити у правах, такої думки 26% респондентів, а також представників ЛГБТ-спільнот, так вважають 19%. 24% опитаних мешканців південних областей, це фактично виходить, що кожен четвертий вважає, що злочинців треба тримати в поганих умовах, а по Україні таких менше всього 17%.